Що цікаво, тут згадували, вертаючись до України, до подій тут. У нас, хто організовує теракти, зрозуміло, це москалі. Але в нас божевільні алкоголіки в Генеральній прокуратурі договорилися до того, що до терористичних організацій прирівняли, наприклад, нашу радикальну партію Ляшка, абсолютно мирну, рівноважу демократичну силу, яка діє виключно парламентськими методами. І навіть ті люди, які прийшли з фронту в парламент від нашої партії, вони теж діють виключно парламентськими методами. Їх чомусь прирівняли до терористів. Я не знаю, скільки п'ють в Генеральній прокуратурі, коли таке пишуть. Значить, дивіться. Півтора тижні тому я особисто був на суді у Валерія Гайдукевича, депутата Мєнської райради, і мера Мєни Геннадія Примакова, представників нашої радикальної партії. Для них їх звинувачували в хабарі, нібито, без жодної доказової бази. Прокурор Чернігівської області Носенко, ви, я думаю, більшість наших глядачів чули, як Олег Ляшко його виховував по телефону, а зараз розкажу за що. Я на свої очі бачив, і кому цікаво, в мене на сторінці в Фейсбуці є скріншот, клопотання обласної прокуратури дати за нетяжкий злочин, хабар, який при цьому не доведений, обрати найсуворішу міру запобіжного заходу утримання під вартою, аргументується тим, що вони члени радикальної партії Олега Ляшка. Через тиск громадськості, через суспільний резонанс цей прокурор Носенко написав заяву на звільнення. Сьогодні генпрокурор Луценко був у Чернігові, представляв нового прокурора. І хто, що це за прокурор, теж ще треба розібратися. І вздумайте, що говорить генеральний прокурор, уже так, вибачте, обісрав, уже зганьбивши себе і своє відомство, відвертої шизофренії репресивної, якої не було ні при режимі Януковича, ні навіть при Шокіні. Що говорить замість того, щоб вибачитись, замість того, щоб сказати, да, там неправі, неправильно, накараємо тих, хто погано працює і так далі. Що говорить генеральний прокурор? Носенко мав би, це той прокурор, якому дзвонив Ляшко, який вважає, що найвищу міру запобіжного заходу треба обирати через партійність. Носенко мав би послати його туди, звідки він вийшов, а не слухати потік лайна. Ляшко зібрав у себе фракції жуліків різного гатунку, за такі дії є кримінальна відповідальність. Це офіційна заява Генерального прокурора України. Хто, я не хочу, щоб люди, хочу, щоб наші глядачі спали спокійно, вранці прочитайте, що пише Лариса Саргат, офіційний речник генпрокурора, генпрокуратури, яка, очевидно, теж сидить на стакані, тому що відвертий потік шизофренії. Ми сьогодні маємо глибоку кризу взагалі прокурорської системи, яка опускається до найнижчого рівня і замість того, щоб визнавати свої помилки, перетворюється в відверту алкоголічну клоунаду. Дуже прикро.